Одна из авторов закона, Анна Гопко, первый номер самопомощи, пообещала к нам подъехать в студию. Коллеги, есть ли уже гость? Да, есть гость. Будьте добры, проходите. Аня, вечір добрий. Дякую, що під'їхали. І так, з колес просто в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Тут, будь ласка, вставайте, вам буде зручно. Дякую. І так, один із соавторів цього закону, чоловік, якому ми зададимо всі питання, в тому числі, мабуть, питання найострі. Скажіть, будь ласка, ну зараз йде суперечка. Чи треба, ніхто не сперечається, чи треба це робити. Всі розуміють, що треба вже позбавитися, цього нарешті позбавитися. Питання, якою ціною, питання, коли, питання, яким чином. Ось, наприклад, ви давали зараз буквально днями інтерв'ю Телекритиці. Ви сказали, що вже через рік в Україні не буде жодних пам'ятників Леніну, жодних вулиць імені Партсьєзда. Ну, а, наприклад, якщо ми вже про цей термін кажемо, міста там, Кіровоград, Дніпропетровськ, чи вони теж будуть перейменовані? Власне, місцеві громади на місцях визначуть, як перейменувати ці міста. І я думаю, що це нарешті Україна, звільнившись від комуністичного спадку, стає вільною, незалежною державою. І це дуже правильний крок. Шкода, що цей закон не було ухвалено, коли Україна здобула незалежність. Так, як це відбувалося в Литві, інших балтійських країнах, тільки вони здобули незалежність. Перше, що вони зробили, це комуністичну символіку повністю повалили. Перейменували вулиці, знесли пам'ятники Леніна. Те саме відбувалося в Австрії, те саме відбувалося в Німеччині після Другої світової війни, коли повністю в руїнах ці країни оголосили денацифікацію. І ми бачимо, де зараз Німеччина, де зараз Австрія, де зараз Литва, інші балтійські країни. Чекайте, ми бачимо, в якому фінансовому стані Австрія, Німеччина, і ми бачимо, в якому стані наші громади. Якщо це робитимуть місцеві ради, наприклад. Ну, а що робити, якщо вони відмовляться? Скажуть, що ми просто не можемо, там, не хочемо чи не можемо гроші витрачати? Відповідно до закону, в них є 6 місяців для того, щоб місцева громада, райрада, депутати визначили, як перейменовувати. Якщо вони цього не зроблять, тоді це робитиме центральна влада, яка в Києві вирішуватиме, як перейменувати вулицю, місто і так далі. Тобто 6 місяців, відповідно до закону, з моменту підписання президентом, і вся громадськість закликає президента підписати якомога швидше ці важливі закони, тому що ми побачили шлях і Польщі, і Угорщини, і багатьох інших країн, які, звільнившись від пут комунізму, вирвалися вперед. І це паралельна реформа до тих, що робить парламент. Тому що тоді чистого четверга був ще прийнятий важливий закон про ринок газу, були ухвалені закони про закупівлю ліків через міжнародні організації. Тобто ми говоримо, що ми здійснюємо реформи одночасно в економіці. Ми одночасно тоді, на тому тижні був ще ухвалений закон про антимонопольний комітет. Я перерахував ці закони, хоча б цю четвірку, яку ухвалили, я розумію, що це в пакеті воно йде, воно доповнює один одне. Просто питання в ціні. Зараз всі сперечаються навіть не стільки, чи треба це робити. Питання, скільки це коштуватиме кожному з нас, чи державі, чи місту. Ми маємо під Києвом Бучу. І, зокрема, Світлана Остапа, яка брала інтерв'ю з Телекритики, як депутат місцевої ради, коли вони перейменовували вулиці, вона каже, для бюджету спершу теж лякали, як ми зараз бачимо, там одна табличка перейменувати 1500 гривень. Це коштує в 10 разів дешевше, і є вже дуже багато людей, які готові і за власні кошти на власному будинку перейменовувати вулиці. Ці закони є запізнілими, тому що українське суспільство вже давно хоче зняти пута. Тому що ми бачимо, Москва зараз є продовженням радянського режиму, коли ми бачимо один вождь в Кремлі разом з мавзолеєм, де теж лежить вождь і так далі. І їхня агресія проти України – це продовження цієї політики, яка була в Радянському Союзі. Комунізм українцям коштував мільйони життів, еліти української, яка була розстріляна, яка була заслана в Сибір і так далі. Тому ми хочемо сказати, зараз Україна зробила свій вибір. І цей вибір зараз, як найактуальніше, потрібно нарешті це зробити, тому що ми країна вільних людей. Комунізм виховував рабів, які боялися чинити опір системі. І тому ми бачимо багатьох людей, якісь несміливість, коли людей просто брали і сажали без жодного пояснення в тюрми. Ми говоримо про те, що час ставити крапку, час приєднуватися до тих країн, де є справді демократія, де є економічний розвиток. Аню, питання в тому, що чи не буде ця крапка дуже болісною, там, наприклад, для ветеранів. Ви допускаєте, що будуть внести, як співавтор закону, що будуть вноситися якісь зміни для того, щоб, ну, наприклад, людям, які хочуть носити свої ордени, які їх заслужили, ну, піти їм на зустріч. А вони можуть носити. От тут якраз і є маніпуляція довкола цього закону. Дякую, що ви прийшли. Просто їм скажіть, бо дуже я хочу закликати всіх ветеранів. Люди прочитали
але вони думають, що це неможливо, що це заборонено. І подякувати ветеранам за те, що ми здолали гітлерський режим, перемогли в Другій світовій війні. Це також їхня заслуга. І сьогодні вони зможуть почепити свої ордени і вийти на травневі свята. Закон цього не забороняє. Так само і решта фільм, ті фільми, які були «В бой ідуть одні старіки», їх можна буде дивитися на українських каналах. Але ті фільми, які показували, як добре жилося українським селянам в 32-й рік, коли вони з голоду пухли, і це була документалістика Радянського Союзу, такі фільми будуть заборонені. Тому що такі фільми несуть відверту брехню і не буде часу. Тобто ми маємо визнати Голодомор геноцидом, і весь світ це має визнати. І тому будь-які фільми, які будуть суперечувати це, як результату злочини комуністичного режиму, очевидно, вони будуть заборонені. Але всі наші ветерани зможуть. І тому всі маніпуляції, які є щодо того, що це буде коштувати бюджету більше 5 мільярдів, що бідних ветеранів почнуть в тюрми сажати за те, що вони почеплять ордени і так далі, такого не буде. І насправді я хотіла сказати, що цей закон відкриває величезні можливості для міст під час перейменування відзначити справжніх героїв. А таких героїв в кожному місті є дуже багато. І замість вулиць, які зараз носять ім'я тих людей, які вбивали, Урицького, Кірова і так далі, мають бути справжні герої. Ну, я хочу сказати, окей, що, наприклад, коли у мене 4 роки дитина Софія, коли ти з дитиною йдеш вулицею, яка носить ім'я когось, хто розстрілював людей, і потім вона читатиме і каже: мама, ну це ж НКВДист, чому йому стоїть пам'ятник? Ці речі неможливо пояснити, тому що насправді такі злочини, вони не те, що мають бути засуджені, їм немає, вони не мають права пропаганди і стояти далі в центральних містах. І чому агресія саме відбувається на Сході? Тому що там якраз і найбільше тих пам'ятників і так далі. Я вам дякую. Я, ну, справедливості заради хочу просто зауважити, що коли вибиратимуть нові вулиці, то і там говоритимуть про назви міст. Ну, є міста, які пов'язані з Екатериною, яка нічим не краща там того самого Петровського. Це складне запитання. Я дякую вам, що прийшли, що у нас була відверта розмова. І дуже дякую, що ви сказали про ветеранів. Дуже багато людей, які нас дивляться, вони були саме стурбовані. Там, через плітки, через інформацію. Ми подякуємо, тим, що вони не зможуть надягти ордени. Ми подякуємо ветеранам і відзначимо разом з ними перемогу над гітлеризмом. І ще я хотіла вам сказати, знаючи, що ви з Одеси. Ми цього року будемо відзначати 600-річчя з дня заснування Одеси. І тут дуже важливо розуміти, де справжня історія заснування міста Одеси. Дякую. Дякую, що були в студії. На все добре. До побачення. Дякую за відверту розмову. Дякую.